Уже напередодні нашої комісії надійшло ще додатково два розпорядження від Волинської обласної адміністрації з проханням, щоб ми їх також розглянули і по можливості прийняли правильні вдалі рішення. От. Тому є пропозиція включити в порядок денний ці два документи про розподіл додаткового обсягу медичної субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам за підписом заступника голови Мишковець. Хто за, щоб включити, прошу підтримати. І наступне розпорядження також про внесення змін до показників обласного бюджету на 2019 рік. Є пропозиція також включити для розгляду порядок денний. Хто за, прошу підтримати. Можливо, у вас, колеги, є якісь зміни, доповнення до запропонованого порядку денного? Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Шановні колеги, щодо регламенту, є пропозиція оперативно в межах годинки розглянути перелік питань, які ми сьогодні затвердили. Тому слово для інформації з приводу другого питання про розподіл додаткового обсягу освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на 2019 рік надається директору департаменту фінансів обласної держадміністрації Ігору Миколаєвичу Никитюку. Прошу. Ну, я хочу повідомити вас, що в кінці року ми отримали деякі додаткові ресурси, мається на увазі, як у вигляді освітянської субвенції, медичної субвенції, два транша. Крім того, у нас ще була стабілізаційна дотація, тобто це ті питання додаткового ресурсу, які виділяються для бюджету області і буде розглядатися сьогодні на нашій комісії. Що стосується першого розпорядження про виділення додаткового ресурсу освітньої субвенції, ця сума становить на 47 мільйонів 358 тисяч гривень. Вона має цільове направлення. Так, на придбання шкільних автобусів 22 мільйони 351 тисяча, на ремонт і придбання обладнання для їдалень 13 мільйонів 834 і забезпечення належних санітарно-гігієнічних умов у приміщеннях закладів загальної середньої освіти 11 мільйонів 15 тисяч гривень. І ще на придбання обладнання для спеціальних шкіл та навчально-реабілітаційних центрів 150 тисяч гривень. В зв'язку з тим ми повинні розуміти, що немає порядку, ну і кінець року ми їх, звичайно, що не встигаємо використати, і порядку використання немає ще. Тому за пропозицією управління освіти пропонується ці кошти залишити на управлінні освіти і повернутися до розподілу, коли будуть відповідні механізми. Тобто, в слідуючому році. Є запитання, ми мусимо його запустити в бюджет. Будь ласка. Шановні колеги, якщо немає запитань, тому є пропозиція підтримати. Тобто про розподіл додаткового обсягу освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на 2019 рік погодити і рекомендувати голові обласної держадміністрації прийняти відповідне рішення. Хто за, прошу підтримати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Шановні друзі, переходимо до розгляду наступного питання. Про розподіл та перерозподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на 2019 рік інформує Ігор Миколайович Никитюк. З приводу даного питання при необхідності буде співінформувати Людмила Володимирівна Плахотна. Тому слово для інформації по даному питанню надаю Ігору Миколайовичу. Прошу його. Знову ж таки, розпорядженням Кабінету міністрів номер 1109-р про перерозподіл деяких видатків державного бюджету, передбачених Міністерством освіти і науки, для бюджету області тут уже зменшено субвенцію на реалізацію заходів, спрямованих на підвищення якості освіти на 4 мільйони 112,7 тисяч гривень. А також субвенцію на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти Нова українська школа на 3 мільйони 760 тисяч.
В той же час збільшено на 25 мільйонів 181,4 тисячі освітню субвенцію на оснащення закладів загальної середньої освіти обладнанням для навчальних кабінетів і STEM-лабораторіям. Це ті зміни, які пропонується внести відповідний в наш бюджет. Людмила Володимирівна, також немає, хочу сказати, немає порядку, там зменшено, це зрозуміло, а там, де збільшено, ми будемо теж розглядати в наступному році. Ні, я тільки можу сказати, чому ми повертаємо ті кошти. Це цільові кошти, які виділені були на проведення, надання послуг з проведення встановлення інтернету. У нас була дуже велика сума, ми не всю розподілили, ми залишали в обласному бюджеті 4 мільйони. Можливо, комусь би не вистачило, але так склалося, що дуже довго не вносили зміни в постанову в порядок використання, тобто не могли ми використовувати на послуги, і тому ці кошти у нас і ті, які розподілені, не освоєні всі будуть. Тому ми їх повернули. Окрім того, також повернули кошти, які виділені були на підвищення кваліфікації учителів нової української школи, їх просто було забагато. Тому ми їх повернули. А те, що нам надається, ми все будемо ділити в наступному році. Шановні колеги, можливо, є запитання з приводу даного питання. Будь ласка. Прошу. Скажіть, Володимирина, а чому на Турійський район така мала сума була виділена на проведення інтернету? Значить, Турійський район, ми розподіляли кошти інтернету по їхніх заявках. Вони прораховували, шукали провайдерів, прораховували, що їм треба для того, для встановлення інтернету. І Турійський район нам заявив тільки суму 250 тисяч. Зараз ми шукаємо можливості додати, перерозподілити кошти між районами чи об'єднаними громадами. І ті, які не використовують до кінця року, 400 тисяч ми ще їм додамо, тому що там провели, вже надали послуги, але замало коштів. Ну, це вони так розрахували. Це винен сам той провайдер, який їм і встановлював. Він тепер побачив, що це коштує значно дорожче, ніж він розраховував. Будь ласка, Андрій Антонович. Ви сказали, повернули, які перейдуть на 20-й рік, а частина повернули. Куди повернули? Ну, в державний бюджет. Ми їх у нас забрали, відкликали ті кошти. Вони і так, це не перехідні кошти. Вони не перейдуть у нас. Вони, навіть ті кошти, які в інтернет ми розподілили по районах і не будуть використані, вони всі вони повернуться в державний бюджет. А на слідуючий рік? Ну, ви ж бачите, чуєте, які суми у нас знову йдуть цільові. Інтернет більш не буде. На інтернет більш не буде. Інтернет у нас у всіх школах є. Ми їх не використали. Так. Ну, дуже важко було розрахувати, скільки нам потрібно коштів, тому що є різниця, що проводити інтернет в Рожищенському районі, а що в Камінь-Каширському чи Шацькому. І не в кожну територію заходять сьогодні. Яка це сума? Яку повернули? Три мільйони. Заявки були задоволені абсолютно всі. Всі заявки. Тобто коштів прийшло набагато більше, ніж було потреби. Ну, мабуть, потреба була, тільки... Ну, то як спрацювали? Ні, ну якщо в всіх школах є інтернет, то... Так, всі школах є інтернет? Є у всіх школах інтернет. Єдине, що швидкість не у всіх школах задовольняє нас. Да, але цих коштів було чітко врегламентовано. В першу чергу ми мали забезпечити ті школи, в яких немає взагалі інтернету. Другою чергою ті, в кого менше, як 30 швидкість інтернету і так далі. Тому ми першу-другу чергу забезпечили повністю. Є ще запитання? Шановні колеги, з приводу даного питання пропонується, з вашого дозволу, таке рішення. Погодити проект розпорядження і рекомендувати голові Держадміністрації прийняти відповідний документ. Хто за? Прошу підтримати. Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Про розподіл додаткового обсягу медичної субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам у 2019 році. З приводу даного питання інформує директор департаменту фінансів обласної адміністрації Ігор Миколаєвич, співінформує Руцький Валерій Костянтинович. Будь ласка, Ігор. Ви знаєте, в нас був один транш медичної субвенції, тоді ми розподілили
в залежності за пропозицією управління охорони здоров'я, виходячи від того, які незабезпеченість була по районах, ми тоді не виділяли абсолютно по містах ні копійки, і тоді десь ми, скажімо, брали на себе зобов'язання, знаючи, що ця сума мала бути, що сказали, що в слідуючий раз ми обов'язково врахуємо, ну, по можливості частину міст. В даний час цей розподіл, який запропонувало управління охорони здоров'я, ви бачите, включає і міста, ну, по можливості мається на увазі, і всі інші регіони, тобто повністю вони не закриваються, але частково закриваються. Таким чином, десь, скажімо, на відсотків 30 буде закриття по цих видатках за рахунок якраз цього джерела. За рахунок інших джерел, таких як стабілізаційна дотація і перевиконання, звичайно, міста мають більшу можливість, і ви знаєте, вже по місту Луцьку, наприклад, вони вже більше 6 мільйонів направили тільки по охороні здоров'я. Тому я думаю, що враховуючи цей трансферт і ще один, який ми будемо розглядати далі, який буквально позавчора був прийнятий, це 3 200 000, дасть можливість нам по установах охорони здоров'я забезпечити виплату заробітної плати. По тих самих самих районних теж включають? Чи там... Так на районі ж є. Ми за районі. Закриваєш. Ну, цей ресурс, який в даний час 8700, попередній, і той, який ще будемо розглядати, 3 200 000, не вистачає дещо по містах, я озвучую, але в їх є можливості направити власні кошти. Але ми вважаємо, що все-таки якусь підтримку потрібно давати, ну не можна ж постійно так їх обмежати. Шановні колеги, запитання, виступи, будь ласка. Є пропозиція погодити проєкт розпорядження. І друге, рекомендувати голові обласної державної адміністрації прийняти розпорядження з приводу даного питання. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, рішення приймається. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Про внесення змін до показників обласного бюджету на 2019 рік. Як ви бачите, в нас досить багато розпоряджень, але регламент він визначає так, що розпорядження або погоджується, або не погоджується бюджетною комісією. Для того, щоб якісь видатки не було, якби ми проводили одним розпорядженням, можливо, десь би були дискусії по якихось видатках, тому хоча б основні, щоб у нас розпорядження прийшли, тому у нас подріблені, скажімо так, розпорядження, по мірі їх надходження також. Ці пропозиції – це пропозиції безпосередньо головних розпорядників коштів в зв'язку з економією, ну, в основному це енергозберігаючі заходи, деякі роботи, які не були зроблені по капітальному ремонту, по психлікарні і так далі. Як ви бачите, пропонується 239,4 вивільнених коштів, в основному за енергоносії, спрямувати по, я маю на увазі, по управлінню освіти на оплату за електроенергію по частку лісовому коледжу в сумі 150 тисяч гривень та на придбання миючих, гігієнічних і всіх інших матеріалів по Володимир-Волинському ліцею Центр освіти за рахунок його ж і економії. Для забезпечення проведення поточних видатків згідно укладених договорів, тобто укладені договори, ми знімали дещо, ви пам'ятаєте, з перинатального центру. В даний час пропонується на перинатальний центр направити певну суму коштів, по яких вже проведені додаткові і заключені угоди і тендера, це 1 500 000. Із них придбання меблі 570. Програмне забезпечення 405, комп'ютерний обладнання 250, медичних меблів 228 і так далі. По психлікарні, ви знаєте, що ми знімали вже в попередній раз 410 тисяч із тих коштів, які в свій час планувалися на ремонт даху, але, звичайно, що цих коштів не вистачало, і зараз пропонується ще 310 цих коштів теж перенаправити. Ну, всі інші, я знаю, чи є необхідність, пояснюючи, все розписано абсолютно. Якщо є якісь питання, я думаю, що розпорядники коштів чи я можемо відповісти на ваше запитання. Розпорядники коштів, є у вас необхідність щось доповнити, будь ласка? Все погоджено. Оля Сергійовна, це нормально, так? Да? Хорошо. Протипожежні, я вбачаюся, заходи є по установах, так. Шановні колеги, депутати, якщо є запитання до Ігоря Миколайовича або до головних розпорядників, будь ласка.
Тому, шановні друзі, є пропозиція погодити проект розпорядження і друге – рекомендувати голові обласної ради, обласної адміністрації прийняти відповідне розпорядження. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, рішення приймається одноголосно. Шановні друзі, переходимо до розгляду наступного питання. Про розподіл стабілізаційної дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на 2019 рік. З приводу даного питання є пропозиція надати слово Ігору Миколайовичу. Будь ласка. Для області виділена стабілізаційна дотація в розмірі 9 856 800. Це в межах того ресурсу, який виділявся і в минулому році, але ви пам'ятаєте, що він так і не був розподілений, він залишився в обласному бюджеті. Ситуація з бюджетом, особливо в регіонах, скажімо так, в місцевими бюджетами, набагато напруженіша в цьому році завершенням року, ніж минулому. Тому, виходячи, з чого був розподіл даних зроблений. Перше, стабілізаційне, це все-таки для стабілізації, тобто хто менше має доходів, більш напружені бюджети. Тому ми все-таки пішли по тому шляху, що там, де є реверсна і там, де є значне перевиконання, тобто по містах, ми пропонуємо не виділяти, тому що цей ресурс досить незначний. Перше, 30% розподілити від чисельності населення по районах, інші 70% від податкоспроможності на одного жителя. Таким чином, скажімо так, ми підтримуємо ті бюджети, де менше надходження до бюджету виконання. Ще хочу сказати, щоб ви замітили, ми не ділимо по об'єднаних громадах. Чому? Є пункт, якщо не помиляюся, четвертий. Спрямувати кошти стабілізаційної дотації на видатки місцевих бюджетів відповідно до вимог пункту 3, в тому числі на заробітну плату і так далі, а за необхідності шляхом передачі міжбюджетних трансферту з районного бюджету бюджетом об'єднаних територіальних громад. Ми цей проєкт бюджету направили тиждень тому в зв'язку з тим, що засідання бюджетної комісії, щоб вони могли готуватись до розподілу цього трансферту. Таким чином вони на місцях можуть врахувати потребу по об'єднаних громадах, але я хочу озвучити, що по деяких районах, от, наприклад, по Іваничівському, багато громад не хочуть передавати на делеговані повноваження, які виконують районні бюджети. Тобто є позашкілля якесь, яке так далі. І тому проблем дуже, так, дуже багато є проблем в районних бюджетах. Тому хай вони на місцях вже определяться цією сумою, отакі пропозиції по розподілу стабілізаційної дотації. Я хотів би, щоб ви підтримали, тому що всі її чекають. Вона, яка вже є, розуміємо. Але враховуючи і цей трансферт, ми розглядаємо, якщо ще буде виділено 1 900 000 по освітній субвенції, ми розглядаємо питання, що в нас буде забезпечена виплата заробітної плати. Взагалі банківські установи будуть працювати? Ну, казначейство 27 числа. Да, будь ласка. А скажіть, якщо, от, наприклад, в Іваничівському районі ОТГ не бачать можливості підтримувати заклади районні і там окремці, то може в них просто нема потреби подивитися, чи є потреба на дні таких послуг, чи немає, і ліквідовувати помаленьку. Ну, а що ж, якщо ОТГ не бачить можливості передавати кошти, не бачить можливості розвивати той чи інший напрямок в районі, то може він не потрібний? Та воно так і буде, тому що їх вже не залишиться нічого, скажімо, з кожним роком його все менше. Ні, там є різні ситуації. Якщо ОТГ не бачить можливості розвивати позашкілля, якщо не бачить можливості розвивати районну лікарню, ну то будуть інші розвивати райони, тоді може Іваничі будуть в Луцьк возити своїх хворих? Чи на Волинську, вони до Мороза. Ви пам'ятаєте, що це питання виникло навіть на обласному рівні, якщо взяти деякі ці послуги, які надаються містом або надається області, які мали би надаватися безпосередньо місцевими бюджетами. Звичайно, що вони не хочуть, вони не можуть. Деякі, знаєте, є громади, які працюють над власними надходженнями і над тим, щоб розвиватися. Це. А є громади, які чекають тільки подачок зверху. Ну, така теж позиція не може бути. Хибка така позиція. Вони використовують послуги районних установ, тільки не мають можливості. Тут не той випадок, що вони там вважаються на інше щось. А тут навпаки, що вони
Неспроможні. Неспроможні, так. Ну, це інше питання. Користуються послугами, але не платять. Тобто, є, і, власне, оця стабдотація якраз і покриє це. Покриє, так. Але йде час, коли не буде можливості таку дотацію давати. Колись її було 2 мільярди, як ви пам'ятаєте, в певні часи. Потім вже другий рік 200 мільйонів. Що таке на цілу Україну 200 мільйонів? Ігор Миколаївич, але взагалі, якщо ми цю стабілізаційну дотацію даємо, так? Ми закриваємо, проблематики в районах не буде. Вже там частково залишається. У наших обрахунках ще десь 1 900 000 є освітньої субвенції. Ну, ми надіємося, що можливо перерозподіл в межах області за погодженням з Кабінетом міністрів буде зроблено. Шановні колеги, в кого є запитання, будь ласка. Немає запитань? Щоб більше на ТГ поділено район. Пропозиції. Погодитись. Є пропозиція погодити проект розпорядження голови обласної адміністрації і рекомендувати голові обласної адміністрації прийняти розпорядження як документ. Хто за дану пропозицію, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, рішення приймається одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Про розподіл додаткового обсягу медичної субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам у 2019 році. З приводу даного питання слово для інформації надаю Никитюку Ігору Миколаївичу. Буквально на днях був розподілений ще один додатковий ресурс. Нам його виділено 3 200 000. Так як я вже казав, що у нас все-таки залишалися деякі регіони, які не забезпечували, не дивлячись на те, що ми два рази виділяли певну суму, пропозиція від управління освіти, саме менше забезпеченим, це ви знаєте, Іваничівський 990, ви знаєте, проблеми школи, Лукачинський 750, Любомський 770, Іратівський 690. От це ті райони, які дасть можливість забезпечити виплату по охороні здоров'я із цим ресурсом. Ясно. Запитання, будь ласка, колеги, якщо є. Ви що врахували, ви ж знаєте, потреба є місцевих, в яких районах більше. Туди спрямовувати, що ж тут говорити? Пропозиції. Погодити. Є пропозиція погодити проєкт розпорядження і друге, рекомендувати голові обласної адміністрації прийняти розпорядження. Хто за, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Рішення приймається. Переходимо до розгляду наступного питання. Про внесення змін до показників обласного бюджету на 2019 рік. Ігор Миколаївич, будь ласка. Місцевих бюджетів виділено додаткова дотація. В той же час вони один бюджет забрав ту дотацію, яку передбачав для обласного бюджету. Тому пропонується збільшити доходи. Всього у нас виходить збільшення на 22,6 тисяч гривень, але якщо взяти по субвенціях, це з Дубівського сільського бюджету на нове будівництво футбольного поля із штучним покриттям передбачається 239,5 тисяч гривень. Кошторисна вартість будівництва складає 1 мільйон 499. Ну, ви знаєте, що там іде співфінансування 50 на 50, 737,4 виділяється з державного бюджету. І в обласному вже були передбачені кошти в сумі 510 тисяч гривень. Об'єкт планується завершити в цьому році. Крім того, з Лібешівського селищного бюджету на нове будівництво Бірківської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Додатково виділяється інша субвенція в сумі 113,1 тисяч гривень. Також кошторисна вартість 5 мільйонів 795. Ви знаєте, що співфінансування 10%, вони забезпечують. І об'єкт думають ввести в цьому році. А із Жидишівського сільського бюджету зменшується інша субвенція на суму 330 тисяч гривень. Залишковий обсяг співфінансування лишається 170. Кошторисна вартість складає 5 мільйонів 601. Об'єкт планується завершити в наступному році, тому вони перерозподіляють цю іншу субвенцію на інші цілі. Ось ці пропозиції, які по останньому розпорядженню. Тобто Жидичин 330 тисяч не освоює, так? Ну, він забирає, він планував на співфінансування дати нам. У зв'язку з тим, що в 2019 році це не є пусковий об'єкт, їх є видно інші необхідні статті витрат. Тому вони 330 поки забирають, більше об'єкт буде вводити в 2020 році.
Які ще є запитання, будь ласка, колеги? Немає запитань? Пропозиції погодити. Тому є пропозиція погодити проект розпорядження і друге – рекомендувати голові обласної адміністрації прийняти розпорядження з приводу озвучених питань. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, рішення приймається одноголосно. Шановні колеги, переходимо до 9-го питання. Різне, будь ласка. Будь ласка. Протипожежна безпека в школах, як, на якому вона рівні, що планується, складається бюджет на 20-й, не закриють? Можуть закрити. Проінформуйте нас. Да, про це кожного 1 вересня школи розпочинають свою роботу на підставі дозволів акту перевірки і наші всі служби, і в тому числі і надзвичайних ситуацій, перевіряють школу, наскільки вона спроможна розпочати процес навчання. Ну, всі дозволи отримали. Всі школи працюють відповідно до актів. Але коли сьогодні така гаряча пора щодо протипожежних заходів, коли почали аналізувати, виконувати частково роботи, і ці ж служби знову пішли перевіряти, тому що їх вже перевіряють ті, хто перевіряв, сьогодні виявляється, що у нас в районах, в містах є дуже багато закладів, які не провели всіх робіт, які потрібно сьогодні проводити. Це, звичайно, великі кошти. Наша обласна комунальна власність галузі освіти, у нас небагато ще потреби. На 70% ми забезпечили вже всі заходи. Пам'ятаєте, ми 10 мільйонів виділяли рік тому на ці заходи. Тому нам в першу чергу, звичайно, на наступний рік всі наші інші видатки будуть спрямовані саме на те. А от по містах, навіть місто Луцьк із 27 шкіл, протипожежна сигналізація, яка має вона сьогодні працювати обов'язково, є тільки в 3 школах. Тому ми написали і за підписом голови адміністрації, і ми, освітяни, між собою також ми написали такі рекомендації, бо не можемо зобов'язувати передбачити кошти в бюджетах, в першу чергу, на такі заходи. Але є у нас і випадки, наприклад, Колківська школа, наш опорний заклад, має 2 корпуси, і з них корпус початкових класів повністю обшитий всередині і ззовні пластиком. І про це ми говорили вже рік, говоримо, про це говорили і службам, і про це говорили голові селищному, а візі нині там, тому що великі кошти це потребує. Це, якщо зняти весь пластик, то треба повністю зробити повний капітальний ремонт. Ну, а у вас в управлінні є людина, яка аналізує приписи пожежників? Чи... Ні, ми не маємо підстав аналізувати припис пожежників, ми зводимо тільки, в нас є статистичні дані. Так. Ми в цьому не розбираємося, у нас немає людей, які в цьому можуть розібратися, але зводимо інформацію, щоб вона в нас була. Щоб володіти, в кого так. Добре, в кого так. Нуль. Де що треба, скільки шкіл мають сигналізацію, скільком школам треба просочити ще, адже кожних 3 роки йде просочення дерев'яних конструкцій. Так, десь треба купувати і поновлювати, і заправляти вогнегасники, і багато що робіт треба проводити. То в нас це є, що треба. Ясно. Ще, будь ласка, кого є повідомлення, виступи в Різному? Немає? Є пропозиція засідання завершити. От я всім дякую за активну, плідну, результативну роботу. З Новим роком, з Різдвом, хай вас Бог береже і усіх вистачає коштів. І щоб вам посміхалися рідні, близькі. Добра, щастя, до зустрічі.